Всім добрий день. Сьогодні буде відео за боротьбу з слимаками. Але не тоді, вже коли вони масово вже повзуть, і вже тоді треба висипати все, обсипати свої рослини і насипати хімії і всього. І тоді їх важко побороти. А зараз вам розкажу, як визначити, що у вас на ділянці є слимаки, і як з ними можна зараз весною, ранньою весною, маленькими затратами, малою кров'ю поборотися. Так, я купив слімакс, отакий слімакс. Це польський препарат для слимаків. Він не слимак, сам його шукає, бо інші ми пробували, інші неефективні, ніякі там всякі ці органічні, біологічні, нічого не допомагає. Слимак їх понасипали, повикидали цілу купу грошей, і слимаки все сині від тих біологічних препаратів, і капуста, і це, а всі слимаки живуть як гарно, як і далі живуть. Слімакс помагає, ще ми купуємо такий малофріз, і ще кажуть, що там такий цей, ще один, я не пам'ятаю, бос, чи якийсь там, ще один там препарат такий, що допомагає від слимаків. В чому цей препарат? Що він сам шукає, слимак сам шукає, не треба його насипати, щоб слимак на нього попадав. От такі гранулки. І, до речі, вони чуть цей раз більші. У мене, от бачите, була баночка, вже ми її використали того року, на цей сезон я купив нових кілограм. Але це є неудобно з паперової, я пересипаю в таку баночку пластмасу. Зараз покажу, як визначити, що, як, по яких ознаках можна побачити, що у вас слимаки є, і як з ними боротися. Так, перейшли до городу. Дивіться, вся травичка, верхи пожовтіли. Це не від того, що це в нас від зими вона пожовтіла. У нас вже третій тиждень вже нема снігу, в нас вже тепло. Третій тиждень вже має бути травичка зелененька. А дивіться, вся, всі верхи на травиці, я не знаю, чи камера так передасть, всі жовті. Це означає, що тут всюди є слимаки. Вони самі зараз малі, і саме легко зараз їх з ними цей боротися. Дивіться. Бачите, верхи трави всі жовті. Так, зараз йдемо далі. Це в нас тут стежка така йде. Дивіться. Травичка має бути зелена, а вона дуже багато жовтої травички. Бачите? Багато жовтої травички. Я не знаю, чи так вам йдемте. От, дивіться. Скільки жовтої травички. Так, дивіться, в нас це лілія. От. Вся поїджена. Бачите? Поїджена. Це не хвороба. Це нічого. Це поїджене слимаками. Ну, звичайно, лілію не будете насипати. Я стараюсь так під бік легенько кинути. Але якщо зараз їм не кинути, саме вони зараз голодні, вони всю лілію з'їдять. Дивіться, бачите дирки? Бачите? Це всі кінці, це все поїджено слимаками. Так, що я роблю? Зараз поки ще нема ніяких цих. Можна легенько тут, де видно, саме видно, де вони розповсюджені. Видно по травиці, по лілії. Там навіть цибулю, я вже не буду йти до цибулі, навіть цибулю вони цю, що зимову, то вони теж верхи. Часник вони не люблять, а цибулю зимову вони люблять. Дивіться. Зараз саме можна з ними боротися. Я беру легенько, от, насипав повну банку. Ну, не повна, трошки вийшло. Не ви. Потрошечки. От потрошечки цих гранул. І вони будуть, тобто, на стежку легенько, потрошечки, по пару гранул. Ну, я так зараз вам не кину, бо я і телефон тримаю, і ще гранули сиплю. Можна по пару гранул собі їх, поки ще нема не посаджено нічого, ніякі, ні капуста, ні розсада, нічого. Можна їх полегенько, цих слимаків, вивезти. Отако вже я. Я вже тої суботи вже побачив, я приїхав і побачив, що
капуста, цибуля була поїджена, то я вже сипав на цибулі. І от, отако. Бачите? Легенько тако. Ну, не буду вже далі йти. Отакий. До чого я веду? Що, якщо у вас проблема з слимаками, то можна зараз, саме коли вони малі, ще вони багато не розповсюдилися, можна зараз з ними поборотися. І якщо от такий препарат, ви собі, от за такий, це препарат надійний. Цей слімакс, це надійний препарат. Він слимаків знищує без проблем. Але, звичайно, це хімія, треба потрошки старатися. От я стараюсь, тому весною, поки ще нічого не посаджено, цим препаратом пройти. І майже всі свої слимаки, це. І потім вже десь, вже якщо вже літом, я по периметру тільки все обсипаю, щоб до мене не залізли інші. Вони особливо в кінці травня, в червні, в них особливо лізуть. Тоді я по периметру обсипаю, щоб до мене не залізли. Отаке відео. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба.